Сьогодні робочий день наш почався з 8 години ранку, але ми прокидаємось десь о 7. Приїжджаю в Миколаїв, підбираю хлопців, які з Миколаєва, і вже потім вирушаємо сюди в село, де працюємо вже з 8 ранку. Вчора накрили один дуже великий об'єкт, це 140 шиферин, полуторний дом, це дуже велика криша, і ми її накрили десь до 2 години дня, можливо до 3 години. Але, щоб ви розуміли, десь такий будинок криється 2-3 дні. Так як у нас вже є люди, які мають вже досвід, тому так швидко все робиться. До кінця місяця цього в планах 32 будинки зробити. Гості завжди приємно, але ці дуже дорогі. Вони приїхали дуже вічливі, попросили, що вам треба, в нас вікна тут повилітали, там нема вікон. Вони нам пообіцяли вікна і ось 2 неділі, як вони привезли шифер і одразу почали перекривати. Переїхали сюди, мені було 15 років. Привикли. Це наше село, наша громада, у нас дружні люди в селі. І я не хочеться туди жити. Дивлюся, в цю прям хату попали, так? Да. Впереді там. І вона впала, коли дощі пішли, то вона взагалі посипала. Все, вікна, сказали, поміняють. Ось, бачите, тут шипить одна клейонка. Дуже гучно було. Пиль була, все почало тріщати, я говорю, як. Воно не було коли очнутися, бо воно іще летіло, все посипалося і тріщина. Балка просіла, бо текла криша. Тепер не буде текти, можна робити. Нам головне вирівняти перший ряд. Воно і до цього вже було криво зроблено все. Оцим молотком зроблено вже 470 будинків. А може цим? Якимось із них. Я маю, що це ж беззамінно, тобто вони ж працюють кожного дня. Для нас вихідний день це, мабуть, тоді, коли дійсно йде великий дощ або сніг і ми вдома. А так ми працюємо, у нас є невеликі так скажемо, можливості від наших партнерів, вони допомагають нам і матеріалами, частково допомагають нам інструментом, тому ми працюємо, є така можливість, поки так. Зараз є організації дуже багато, які допомагають через сільсовет, які надають допомогу в матеріалах. І ми зараз вже взяли більш активну участь у відновленні села, бо ми можемо бути забезпечені матеріалом і тільки потрібні руки. Тому сьогодні в цьому селі вже відновлено близько 25 будинків, це нами. Ми їх всі фіксуємо, у нас є табличка, де ми це все записуємо, де було. У нас зараз маршрут по факту через всю громаду. Ми зараз їдемо в найбільш дальню частину громади. Та частина вона була в окупації. Оскільки громада дуже витягнута і конфігурація її нагадує щит, то під час бойових дій наша громада стала справжнім щитом для міста Миколаєва. Найбільш активна фаза бойових дій вона проходила якраз таки в тому числі по території нашої громади. 8 населених пунктів з 21 знаходилися в окупації майже 9 місяців. Ми знаходилися в сірій зоні. Всі вважали, що ті села, які на трасі, найбільш підтверджені будуть нападу, а ті села, які десь глибше, вони, знаєте, навіть була фраза, що в Другу світову не в усі ці села німці там часто заїжджали. Тому була надія, що маленькі села трогати ніхто не буде, але насправді потім виявилось, коли вони не змогли пройти по основній трасі, вони почали шукати обхідні шляхи через маленькі села. Така була ситуація для багатьох жителів непередбачувана. Коли в росіян план був перший день Херсон, другий день Миколаїв, третій день Одеса, всі пам'ятають ці гасла, а 9 місяців вони не змогли пройти Шевченкова.
коли в них не вийшло захопити Миколаїв і вони понесли великі втрати на цьому напрямку, їхня концепція помінялася, тобто вони вже вважали, що тут всі яскраві бандеровці, фашисти і так далі. І вони потім почали гемселити по всім населеним пунктам. Просто російський танк заїжджав в село і хаотично стріляв по будинкам для того, щоб створити паніку в населення, щоб населення масово звідти втекло, щоб вони могли там закріплюватися. Місцеве населення об'єдналося і відіграло дуже значну роль. Ті хлопці, які об'єдналися і гасили пожежі в Шевченково, Котлярево, там інших населених пунктах, вони по факту отримали такий досвід, який дуже складно оцінити, тому що вони гасили після обстрілів, під час обстрілів, гасили там військову техніку, будинки, рятували людей. Зараз у нас трансформовано в місцеву пожежну охорону. В мій час, коли я був дитиною, то було стати космонавтом, стати пожежником, рятувальником, їздити на червоній машині з включеними мигалками. Це, мабуть, мрія. Тоді була точно мрія кожного хлопчика. До війни я займався приватним підприємництвом. В мене були магазини господарчих та будівельних матеріалів. Сімейна справа, цю справу започаткував ще мій батько. 9 травня в 22-му році рашисти зробили мені такий подарунок. Розбомбили повністю приміщення магазину. Частину вже було відновлено. Діяльність магазину ми перенесли до себе додому і торгуємо з подвір'я. Мій день зазвичай починається. Я перевіряю пожежний автомобіль, оскільки він на сьогодні базується в мене в дворі, скажімо так. Перевіряю готовність до виїзду. В нас є група в месенджерах, ранкова перекличка, чи все в порядку, чи все на місці, хто готовий до виїзду. Тобто все в цій групі. Зізвонююсь з начальником, і якщо ніяких таких завдань поточних немає, то просто відбувається варта і все. Машину нам подарувала донорська організація. Мабуть, мало використовувалася там в Німеччині, тому що прийшла майже новою, навіть пахла фарбою ще. Хоча машина 92-го року випуску. Дуже серйозні завдання – це коли прильоти саме по військовим, коли боєкомплект. Одне з самих таких важких і серйозних завдань – це було, коли був прильот по батареї нашої протиповітряної оборони. Отримали цей виклик як просто виклик на пожежа в лісосмузі. А коли прибули на місце, то побачили ці військові машини, які горять, хлопців військових, які в паніці рятували своїх якихось поранених. Дуже важке завдання і дуже небезпечне. Люди намагаються зігрітись в зимовий період. Це пічки, це якісь грубки, чи що це щось таке, щоб кілька днів вони виїжджали, то в Мирному гасили пожежу. Там чоловік майже згорів через те, що топлять оці пічки. Врятували, витягнули його. Алло, Саньок, що ти там вийдеш? Все, давай.
Саме наша команда створилася на базі вже існуючої добровільної пожежної команди, яка була створена ще в 2017 році. Базувалась вона в селищі Луч. Але під час повномасштабного вторгнення, спасаючи свої сім'ї і родини, ті пожежники, які в ній працювали, виїхали. І, скажімо так, ті, хто залишились, активна частина тих хлопців, започаткували цей новий склад нашої команди. Коллеги позвонили, предложили. Ну а куди діватися? Як нема більше кому. Хлопці, що були раніше, ті зараз воюють. Молоді хлопці. Ну, а ми як. Ми займалися не тільки гасінням пожеж, також ми допомагали військовим, чим могли. З електрику лагодили, тому що Електрика це була проблема номер один. Кожний день, де то, що то. Ну і газ теж. да, без газу можна обійтися, а електрику то лагодили. Після кожного прильоту, скажімо так, виїжджали, взяли також собі жековський трактор з люлькою. У нас був електрик, який працював в РЕСі, координував наші дії, скажімо так, і комунікував з підстанцією, щоб вмикали напругу, пояснював, як там, де на трансформаторах, і ми це все старались загальними зусиллями лагодити лінії електропередач. І кожного дня це робили. І завдяки цьому люди залишалися в селі. Село, саме Шевченко, залишилося більш цілим. Тут не було кому там дуже допомогти. Тобто тут хочеш, не хочеш, а треба було допомагати. Не знаю, як це Мені об'яснити. подобається Не знаю, як допомагати. це об'яснити, але хочеться робити якусь користь. Мені кажеться, із-за цього і саме більше удовольствия цієї роботи. Як їдемо по незгорівшому, а виїжджаємо вже по згорівшому, то ми дивимося, куди ми їхали і по чому ми їхали. То, Як прям міни лежать Він між лежить, колес. Да, то потім вже думаєш, чому ми туди їхали. Ну, тобто, такі випадки, що запам'ятаються. Та взагалі ми тушимо, а воно прям рядом усе в домах взривається. І все, і можна там зараз його приймати і з 2 ряда повністю доверху проложити. Ми майже скрізь були по Миколаївській області. То в Очакові, да, було таке, що ми цілий день просиділи в підвалі, щоб накрити один будинок. Але ми розуміємо, що після того, як там РСЗО б'є, воно там вже того будинку вже потрібно вже 3 рази крити. Але ми не зупиняємося і ми їх криємо. Ну, ми на розрив. У мене от є списки, де дійсно багато хто думає, що ми просто там по кришам полазили і сидимо. У нас дуже багато документів, ми це все фіксуємо, ми передаємо це і в нашу організацію, ми спілкуємося з міжнародними організаціями. У нас дуже багато паперів, що майже займає декілька годин після того, як ти приїдеш додому, тобі треба це все зафіксувати, щоб подальше вже щоб було воно вже так поетапно йшло, щоб ти вже десь там не впирався в те, що ти не розумієш. Ти знаєш, що в тебе все є. Є ось громади, там потрібно. Ну, ми приймаємо участь активно це на всіх напрямках. Це ж не тільки там відновити кришу. Так, це поставити вікна, це зібрати на ЗСУ, це збираємо на дрони. Є люди, які плетуть сітки. І тут ти потрібен, і там ти потрібен, і там люди дзвонять, і там хлопці телефонують, чи є каска, чи є броник. Це ж постійно ось так. Ви можете просто подивитися, як село відновлюється. Ви сюди заїжджаєте, я ж кажу, подивіться, скільки тут будинків просто накритих вже. А раніше я пам'ятаю, що я собі їздив, взагалі, там 2-3 машини було.
Ну це класно, що повертаються люди, але потрібно більше займатися відновленням. Бо крім тебе ніхто тобі не допоможе. Якщо взяти село і в цьому селі сидить та людина, яка дійсно зацікавлена відновити своє село, тут будуть і брикети, які люди не будуть мерзнути, тут буде і шифер, тут буде все. Якщо в селі є людина, яка він отримує зарплату, він собі там сіль голова, я не знаю, хто він там, а йому нічого не цікаво. А є і хлопці, які захищають нашу країну, а родина вдома сидить і дійсно потрібна допомога. То є такі, як ми, які можемо приїхати, допомогти і накрити той дах. І я вам скажу, відсотків, мабуть, 30 ми накриваємо будинки іменно тим людям, які захищають нашу країну. Ну, поки це сама крива криша, яка в селі ми робили. Ну, зробили більш-менш там. Вона 3 рази піднімалась і опускалась. А ти приліт і був на городі десь, так? Да, там яма, воно там прильот був. І оце під стовбом, оце забор улетів. Ну, забор то ми самі зробили поки. Мені чоловік сам робив. Там Багато хто дивиться, каже, а що ж ви криєте цілу кришу, якщо вона ціла, ви знімаєте шифер. ні, воно все. А шифер його переворачується, а за ним ззаді така павутина. Він тріснутий. А звіду він цілий, так. Да. Ну ось цей, наприклад. Вроді би цілий. Ну так. Да. А в хаті А воно тече, на так. потолку не ці. Ну, не переживайте, текти вже не буде. Ну це саме головне, да. Більш-менш вирівняли. Дякую. Так. Ви там зробите, потім я вас покормлю. Ну так, ми закінчимо вже. Добре? Десь через годинки 3. Добре. Дякую. Я скажу, більше поважають тебе тут, де ти є. От де я працюю, я тут не народився, але я тут 3-й рік, і мене всі громади майже знають, мене знають всі старости з сел. Вони розуміють, що дійсно ми багато чого зробили, ми багато чого допомогли. А якщо додому приїжджаєш, ти там, мабуть, людина, яка там просто народилась, навчалась і все. Ось, мабуть, якщо була можливість в мене залишитися тут, де я працюю, я б, мабуть, тут і залишився. Це вже 3-й рік, коли ще окупанти стояли недалеко від Миколаєва, там в 10 кілометрах вони били градами, але ми затягували плівку, рятували освітні заклади, де були пошкоджені покрівлі, воно все затікало. Тому ми затягнули все плівкою. Зараз я проїжджаю, я бачу, що дуже багато де вже відновили. То, скажімо так, якщо б ми плівку не затягнули, з цього будинку за 2-3 роки вже б не було. А зараз ми приїжджаємо, бачимо, що цей навіть ліцей або ця школа, яку ми відновили, затягнули, де плівкою, де шифер замінили. Воно все зараз працює і навчання йде, і діти навчаються. У першому класі, коли я пішла до школи, я сказала, що я буду вчителькою, тому що мені сподобався образ моєї першої вчительки. Перший день у школі відбувся 1 лютого 2022 року. Мені запропонували тут працювати. Я вирішила, чому б і ні? Я спробую працювати з дітьми. Я відпрацювала, виходить, що декілька тижнів, почалось повномасштабне вторгнення, і через декілька місяців ми повернулися до дистанційного навчання вже. Шкільне життя – це не просто там книжки, оцінки, зошити і так далі. Діти – це, скоріше за все, місце сили, бо вони якраз таки дають мені сили рухатися вперед. Ця школа була пошкоджена внаслідок бойових дій. Тут поряд, буквально 50 метрів звідси, прилетіла ракета С-300. Здравствуйте! Вона одна із таких, які потребують лише цієї захисної споруди. І далі вона вже може починати свою роботу. Hello. Hello, Олег. Олег. Здравствуйте. Так, ну що, йдемо. We rebuilt window, roof, door, everything. Я ще не настільки впевнений користувач англійської мови. This place
Це якраз залишки були цієї оборони. Тут якби солдати собі готувалися до оборони. От, і тут на цьому місці ми будемо будувати. And actually, this is entrance, and children and other people can directly go to the bomb shelter if it's needed. Скільки зараз, скільки планується очно, щоб навчались? Ми плануємо до 200 дітей, 200, Да, то й да. більше. Єдине тут Да. питання стоїть ось саме в укритті для того, щоб заклад освіти відновив свою роботу. Одною ракетою мощною демілітаризували, значить, 2 гаража і 1 сарай. Нас спасає неточність високоточної російської зброї. Тобто цілились по школі, промазали. Чудом просто з людей ніхто не постраждав. Да. Перше, з чого починають тоді, коли окуповують територію, це знищення українських книжок, українських бібліотек. Для них це є фундамент, на якому будується ідеологія. Вони борються в першу чергу, в тому числі з нашою культурою, з нашою мовою, з нашою ідентичністю. Тому освіта – це один із базових принципів того, що за 30 років незалежності українці відчули себе українцями, і тому такі заклади дуже часто стають тригерною точкою для росіян і не жаліють жодних ракет. Зараз в багатьох громадах України, особливо ті, які були прифронтові, окуповані, там, які знаходилися або знаходяться в зоні бойових дій, вони зміняться, однозначно зміняться, вони не будуть такі, як були раніше, хто б що не казав. Але самий головний момент, який повинен бути, це відбудовувати треба громаду з таким розумінням, як вона буде виглядати через 5-10 років. Для кого ця громада, хто там буде жити, з чим вони будуть займатися, з чого будуть жити ці сім'ї. І вона повинна бути орієнтована також на молодь, тому що молодь повинна для себе розуміти, їй буде там цікаво жити чи ні. Вони шукатимуть там, де краще. Ми хочемо, щоб наша молодь вона була успішна, і в першу чергу, щоб вона була успішна в Україні, і успішна, щоб їхній успіх відбувся в нашій громаді. У нас зараз по факту 2 великих напрямки у фінансуванні. Це Збройні сили України, це пріоритет номер 1, і відновлення закладів освіти. Ми розуміємо, що хлопці, які воюють, вони воюють за конкретні свої сім'ї, свої родини, свій будинок, своє село, своє місто, свою вулицю. Щоб наповнити сенсом те, за що вони воюють, ми повинні докласти зусиль, щоб їхнім дітям, їхнім родинам було комфортно знаходитися там, де вони є. Перед тим, якщо ви хочете змінити код, ви маєте вимкнути плату. Так, доброго дня. Добрий день. Хто англійську знає? Вітайте. Що не знаєте? Це ж треба вчити. STEM education. Далі вже я не зможу пояснити. Ви мені розповідаєте, я перекладу. Добре, це STEM освіта, вона в себе включає різну робототехніку, математику, технології, фізику і так далі, природничі науки також. Ми тут з дітьми збираємося, на даний момент у нас програмування йде, а так ми щось змінюємо там для молодших класів, для середніх та старших. Тільки у нас немає дрона. Хочемо дрон, Ми ще хотіли б на згадку, щоб ви обрали собі брелочок. Ми це робили за допомогою 3D-принтеру, створили модельку, так. Обирайте колір, який вам подобається. And this made by 3D printer, and you can choose one for yourself as a present. Yeah. Color. You can choose a color. Thank you. Да, дякуємо, Вам дуже вдячні. хлопці та дівчата. Раді Богу. Привітатись. До побачення. А тепер ми заново згадаємо правила користування 3D-ручкою. На пальцях не малювати. Пальцем.
Матвію. Ми ж нічого з цим зробити не можемо, на жаль, розумієте? Дмитро, що ти хочеш зробити для робота? Штанишки, кофточку і куртку. Одежу хочеш зробити? Добре. Добрий день. У нас зараз світла немає. Ми не знаємо, як воно зараз буде. Зараз втрачається, наприклад, спілкування. Найпростіше. Діти просто перестають між собою спілкуватись. А у школі якраз ці веселі перерви, наприклад, так, і вони між собою спілкуються, голосують і так далі. Тому укриття нам потрібне для очного навчання, це 100%. Юлія Валерівна, Так. Юлія Валерівна, можна ми з Дімою пограємося в VR-окулярами? Ми можемо з вами, звісно, одягнути VR-окуляри, тільки ви ж там нічого не побачите. Навіщо це вам? Ну, я тільки спробую, будь ласка. Так, ти ж там нічого не побачиш, там буде одна темрява. Нічого. Тут зараз нічого немає, діточки. От нещодавно був урок, і запитання у дітей було: яка ваша мрія? І кожна дитина відповідає: я хочу, щоб в моїй країні не було війни. В них уже у молодшому віці йде розуміння, що зараз відбувається, і що це не окей. Для їхнього дитинства це не окей. Ой. Хто ще хоче темряву побачити? Темряву побачити? А ну розкажіть, що ж ви там бачите? Зараз ти будеш, Вань. Я навчаюся в Шевченківському ліцеї і наразі його відбудовують. Наші вчителі, наша директорка, вони дуже стараються для нас, стараються відбудувати школу, створити якесь свято, якусь зустріч поза класом, поза комп'ютерами. Насправді, якби я обирала десь інше, десь безпечніше місце, я б все одно обрала дім. Тим, що ми лишились в Україні, ми не маємо дітей якось обмежувати. Хочеться, щоб вони в Україні мали можливість розвиватись і в спорті, і в навчанні, і чогось досягати. Хай під обстрілами. Ти розумієш, що може там прилетіти ракета, шахет, але те, що ми разом, то психологічно набагато легше, ніж знаходитись за кордоном. Наша найдальша точка 30 кілометрів десь. І це бездоріжжя. Час доїзду наш туди складає близько години. По європейським нормам та й по нашому законодавству область доїзду там повинна влягатися в 20 хвилин. Справа можна бачити, це сліди нашої роботи. Вже зелена травичка виросла, але 1,5 місяця назад тут вирувала пожежа. Якщо подивитись, там біля поля складені залишки боєприпасів, які будуть пізніше вивозитися і ліквідовуватися. Не завжди співають розміновувати, фермери поспішають. Це часто призводить до печальних наслідків, але незважаючи на це, все одно вони продовжують, щоб засівати, щоб сіяти хліб. Ось такий вигляд має селище Мирне на зараз. І дома такі красиві були до війни, видно, що ухожені. Двохетажна будівля була у людей. Фермера хазяйнували, тут все було, дивіться, як гарно. А тепер все вигорівше, спалене. Ми в цьому селищі були дуже багато разів, тому що часто виникали пожежі з сухої трави, а також в закинутих подвір'ях громадян. Ми коли виїжджали сюди на пожежі, то догорали останки фосфора. В посадці прямо ярко-зелені кулі такі горять, і їх неможливо нічим загасити. На цьому місці справа в минулому році на пожежі ледве не поранило мого колегу Олександра, який гасив саме пожежу, і нерозірваний боєприпас взірвався поряд. Але, дякуючи Богу,
його не поранило, просто налякало трохи. На вулиці може бути 1-2 будинки, які заселені, і 20-30 будинків, які розбиті, за якими ніхто вже не наглядає. Тому, коли виникають пожежі, немає кому їх стримувати на перших порах, а також не викашуються подвір'я, це все горить. Житловий фонд селища знищений більш ніж на 80%. І в нас в нашій громаді дуже багато таких селищ. Люди все одно повертаються, люди хочуть жити на своїх рідних місцях, на своїй батьківщині, стараються відновлювати свої помешкання. Шість населених пунктів, які були під час бойових дій знищені там на 90%, і туди зараз повернулося близько 30% їхніх жителів, які були до повномасштабного вторгнення. І перспектив там по поверненню людей далі дуже мало, тому що житло знищене, його неможливо відбудувати. Всі житлові будинки, які можна було відбудувати простим середнім ремонтом, вони за цей період часу відбудовані. Скільки б ти не зробив, ти все одно зробив мало. Це, на жаль, така психологія. Але хто хоче бачити зміни, то їх бачить. Не просто порівняти фотографії населених пунктів 2 роки назад і зараз, то ти просто в'їжджаєш в населений пункт, бачиш нові дахи, нові вікна, і ти розумієш, що все-таки там життя повертається. На даний момент часу по всім показникам залучення технічної допомоги, залучення ресурсів на відбудову із сільських громад Миколаївської області ми знаходимося на першому місці. От ми під'їжджаємо недалеко до того місця, де ми потрапили в полон. Це було 10 березня. Нам в село Шевченкове змогли передати із Миколаївського хлібзаводу свіжий хліб. Було 6 машин, в які ми перегрузили його і відправили в ті села, які залишилися взагалі без якогось сполучення. 5 машин з'їздили нормально, а ми з Володимиром Васильовичем потрапили в таку ситуацію, коли просто нарвалися на ворожу засідку. От в цьому місці нас зупинили, вони вискочили із цих каналів, просто собі залягли і моніторили всю дорогу, і оце ось перешейок через канал. І коли вони вискочили із автоматами, якось розвертатися і тікати було неможливо, тому що тут це швидко не зробиш. І там просто дуже коротка відстань була до тих, хто стріляв. Іншого варіанту не було. Нас вивели з машин, зв'язали руки, очі, дослідили машину, повністю перевернули все, тому що тут були тільки продукти харчування. Забрали телефони, забрали гроші, забрали карточки, забрали посвідчення і так далі. Це були підрозділи, які понесли вже втрати на нашій території. Тобто вони були дуже агресивно налаштовані, дуже шукали на кому просто вимістити свою злість, тому що в них не виходило виконати той наказ, який був. Нас по факту могли і одразу розстріляти, але вони зрозуміли, що голова громади, то нас просто повезли до Чорнобаївки. В Чорнобаївці їх дуже сильно розбомбили, тобто ми були в епіцентрі цих всіх подій, коли, знаєте, всі по телебаченню радіють там тому, як бомблять росіян в Чорнобаївці. Це така була мемна історія. Але коли ти знаходишся там всередині і ти бачиш весь той жах, тому що десь більше 4,5 годин було
бомбардування, була детонація боєприпасів. І потім вони прийняли рішення переміститися в Нову Каховку. Тобто вся техніка, яка могла їхати, підчепила ту техніку, яка була пошкоджена, але яку можна було якось там тягнути, катить. І ця колона потім рушила в Нову Каховку. Перші 3 дня було по 4-5 годин допитів, досить жорстоких і з катуваннями. Потім мене просто знесиленого затягували за ноги в камеру завдяки Васильовичу. Він мене піднімав із полу, тому що я був і побитий, плюс обливали ж холодною водою, то було дуже складно потім в цих речах спати. Там було приміщення, де було дуже холодно. Дуже складно було з харчуванням, це були там раз на добу стакан чаю і практично без їжі. І 2 дні, поки вони тікали з Чорнобаївки в Нову Каховку, це взагалі там просто нам бутилку води дали. І ми майже добу просиділи в цьому автозакі. Тобто були обморожені ноги в обох і були багато таких ушкоджень. Складно було. В Нову Каховку із цивільних довезли тільки нас. В цивільних більше нікого в живих не лишили. Тобто тільки нас, тому що ми якісь там цінність для обміну могли представляти. А так, просто людське життя для них не варте нічого. Коли почалося повномасштабне вторгнення, наш голова попав в полон, і я, як секретар, як друга людина громади, була вимушена взяти керівництво громади на себе. Я розуміла, що в мене просто вибору не було. Я цього не хотіла, але так сталося. Спочатку ми не розуміли, що він попав в полон. Знайшли машину, і там нікого не було, і були вибиті вікна. Думали, що він знайдеться, що він десь переховується, що ніхто не думав, що він у полоні. Це вже потім. Коли вже там пройшло, мабуть, тижні за 2, він передав мені записку, і оце тоді я вже знала точно, що він в полоні. Були деякі люди, котрі казали мені, ти що, як можна з полону передати записку. Так було. Вони дали можливість зв'язатися мені із представниками Миколаївської обласної військової адміністрації, повідомити, що ми живі, що є можливість встановити канал обміну полоненими. І першого обміняли це Васильовича. Він провів в полоні 13 днів. Да. Коли був обмін, я написав записку для сільської ради, інструкція, кому що треба робити. Що треба робити там соцзахисту, що треба робити заступнику, що треба робити секретарю, що треба робити бухгалтерам. Але я не очікував, що наскільки довго я там пробуду. Тому що переговори по мені, вони потім виявилися досить складними. 3 рази зривався обмін. І по факту є певна кількість дуже впливових людей, які були залучені в те, щоб цей обмін відбувся. Тому що я цивільна особа, і обмін по цивільним, він важче, ніж обмін по військовополоненим. Щоб не створювати прецедент, коли цивільну особу поміняли на військового, тому що тоді дуже велика кількість голів громад, старост, депутатів, заступників міських рад, вони були в полоні в росіян. І щоб потім не було такого прецедента, тобто наш Генштаб зайняв позицію, яка до сих пір, до речі, є, що цивільних вони повинні віддавати так. Був навіть момент, коли Віталій Кім пропонував росіянам викуп за мене, досить таки серйозну суму коштів, але вони відмовилися. Треба було витримати певний прес зі сторони офіцерів ФСБ. Преподносилося, як ваші вже всі здаються. Так що все, в Україні все. Але по факту з усіма, хто в полоні,
росіяни роблять так, щоб ці люди більш ніколи в житті не хотіли воювати проти них. Тобто вони морально людину намагаються зламати. І дуже невелика кількість людей після того всього знаходить в собі сили відновлюватися, жити далі, не думати про те все, що з ними відбулося. Ну, ребра зрослися ще там, ще в полоні. По факту найбільші випробування для організму вони були в перший тиждень. Ну, от, потім ж далі в Новій Каховці росіяни навіть надавали медичну допомогу, тому що їм треба було мене підготувати до обміну, щоб на мені найменше було видно якихось слідів побоїв і катувань. Я не їздила його зустрічати, коли його з полону привезли. Він приїхав до мене додому зразу же, і я вийшла, він мені обійняв. І каже, тільки сильно не притискай. Бо я так розумію, що в нього були якісь проблеми з ребрами. Оце така була наша перша зустріч після полону. Коли мене обміняли, десь буквально через тиждень я вже їздив по території, яка була в нас під нашим контролем, тому що треба було розуміти, яка ситуація в селах, скільки людей залишилося. І кожна така поїздка вона могла закінчитися трагічно. Два сьогодні будинки закінчились, тому вже збираємось, зараз миємо руки і будемо вирушати додому. Це були два будинки. Мабуть, нас треба брати в Міністерство відбудови України, так? Да. Дякую вам велике. Дякуємо вам. Всім смачного. Завжди після того, як закінчимо, завжди люди є, які, відсотків, мабуть, 80, да, які годують. Воно якби і не хотілося б, да, навіть нам. Але якщо людина це зробила, то якось некрасиво буде. Що, Джинко, вкусно? Ні, не їж. Сейчас мы переодеваемся и все. Угу. І на Миколая. Ось тут ми спимо. Трохи є безлад, але будемо уїжджати, да, це зараз все вбереться. Дивись, работає світ. Заработало вчора ночі. Ні, а я щось ночі сплю, чую щось цей. Бах, світло. Не поняв, думаю, що це таке. Що ти що приснилося, може? Да. Давай, мабуть, сумки туди назад, на задню. Туди, да. Печка, що включилася. Займався до війни бджолярством і зараз займаюся. В цьому році до 10 тонн викачав. На ці кошти і живу. Ну, багато хто так займався одним, а потім почав займатися другим. У мене є такі навики, я до цього і займався і будівництвом, і була можливість у мене набратися опиту по дахам. І так як я розумів, що є якийсь волонтерський рух, який ж має там якесь відновлення, якесь йти або допомога людям. Ну і почав тут працювати, почав давати такий розвиток відновленню. Ну і зараз, як бачите, ми працюємо близько 450, ну там в мене є записи. Ну десь останній наш об'єкт був, я заходив, дивився, це був 458-й. Отак от. Волонтери, це, знаєте, це такий
ресурс, так скажемо, який поповнюється, закінчується. Тому це все, скоріш за того, що є медіа, є інформація про те, що дійсно є якийсь рух і люди долучаються. Тому є якийсь там кістяк людей, які зібралися, і вони завжди з нами. Є, які змінюються. Сьогодні інші, завтра другі. Мене критикують дуже багато, але ми розуміємо, якщо тебе критикують, ти значить помітний. Тебе чимось хочуть зацепити, але я ж говорю, ми йдемо на своєму напрямку. Біля мене є люди, які зі мною, і ми прямуємо, і вже 3-й рік ми несемо якесь маленьке світло людям, тим, які розуміють, що їм прийдуть і допоможуть. Бо багато, я ж кажу, є людей, які хлопці на передовій, а вдома реально тече криша, і він розуміє, що він звідти не може приїхати додому допомогти. Але є волонтери, які допомагають. А якщо в тебе є можливість трохи допомогти навіть своїй державі, або навіть людям, тим, які є батьками цієї людини, яка ризикує своїм життям, так скажемо, щоб зберегти твій дім, наш дім. Тому, коли ти приїжджаєш, накриваєш такий будинок, і виходить людина, говорить тобі дуже дякую, ну, набагато краще дякую, це вже, ти вже розумієш, що якийсь внесок, і в мене дитина запитає, чим я займався, я скажу, ну, батько займався цим. Прийде наш час, будемо займатися чимось іншим. Тому я впевнений, що не потрібно там 50 років. Згуртувалися і за 5 років відновили те, що було зруйновано.